На сьогоднішній день по 5 виборчих округах у нас будуть працювати вибухотехнічні групи, слідчо-оперативні групи, групи резерву, спецназу. Національну гвардію ми будемо залучати для наведення порядку у випадку якихось масових безпорядків або порушень громадського порядку. Представники апарату поліції Тернопільщини будуть в кожному окрузі. Ми сьогодні, з сьогоднішнього дня наводимо контакти з кожним представником кожної політичної партії, які беруть участь у виборах. Відповідальні особи з кожним кандидатом на мажоритарних округах, для того, щоб мати прямий контакт з цими людьми. Паралельно проводимо профілактичну роботу щодо недопущення порушень адміністративного та кримінального законодавства. Ми, знову ж таки, будемо просити допомоги в центрального апарату і вже погоджено нам дадуть 120 поліцейських з Києва, а також 50 курсантів, які будуть працювати на території області за декілька днів до виборів і після виборів загалом.